Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Обладнання для недоношених дітей сьогодні передадуть Хмельницькій міській дитячій лікарні. Це два монітори пацієнтів, пульсометри та датчики температури для кювезів. Про це повідомив завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дехтярук. Загальна вартість обладнання – 120 тисяч гривень. Його придбали за кошти меценатів мережі одного із магазинів. Хмельницький – восьме місто України, куди передають таке обладнання. Із загиблим у зоні операції об'єднаних сил Богданом Блінчуком прощатимуться сьогодні у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив мер міста Михайло Сімашкевич. Церемонія прощання відбудеться о 10-й годині у міському будинку культури. Нагадаю, 35-річний старший солдат Богдан Блінчук служив у 48-й окремій механізованій бригаді. Про обставини його смерті нічого не відомо. Середньовічний турнір «Меджибіський меч» відбудеться наприкінці серпня у рамках 10-го монофестивалю «Верфольф лицарі 21-го століття у Меджибожі». Про це повідомив організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу «Воїн» Володимир Сівак. Буде відбуватися перший турнір «Меджибіський». Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в противних номінаціях «Меч» середньовічного бою. А це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможцю вручать меч, котрий викують на території замку. І міститиме він елементи, що були знайдені під час археологічних досліджень у Меджибіській фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибіський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території Меджибіської фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24-25 серпня на території фортеці та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Поки це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину, більше дивіться вже о 8:30. Побачимось.